Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся про головні події Київщини цього дня. У студії з вами я, Анна Колівошко. Ще півтора місяці тому Ірпінський суд заарештував землю під житловий комплекс «Синергія Сіті» в Ірпені. Під арешт потрапили 6 земельних ділянок загальною площею понад 29 гектарів. Представники власників майна намагалися оскаржити рішення в Київському апеляційному суді, але його програли. Арешт на земельні ділянки залишено в силі і будівництво на заплавних землях заборонено. Детальніше дивіться в сюжеті. П'ятеро представників житлового комплексу «Синергія Сіті» та представники Ірпінського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури заходять до судової зали. 13 вересня Ірпінський міський суд наклав арешт на земельну ділянку площею понад 29 гектарів в місті Ірпінь. Не погоджуючись з таким рішенням, представник власників майна ТОВ Арзана, Ярошенко та Архангельського, адвокат Протасов подав апеляційну скаргу, який поступав слідчий скасувати, постановити на ухвалу відмову до задоволення клопотання прокурора. Адвокати комплексу «Синергія Сіті» у суді оскаржують клопотання, які подала прокуратура. Клопотання прокурора взагалі не обґрунтовано. Взагалі жодного доказу немає щодо порушення процедури видачі містобудівних умов. Заступник начальника Ірпінського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури Максим Роговенко пояснює, що начальник відділу архітектури Ірпінської міської ради Михайло Сапон порушив містобудівні умови і таким чином будівництво комплексу є незаконним. Начальник відділу архітектури та містобудування Ірпінської міської ради видав дані містобудівні умови на земельні ділянки, які не відносяться до меж міста Ірпіня. Тобто в цьому і полягало його перевищення його службових повноважень. Те саме, що він би видав містобудівні умови на земельну ділянку, яка знаходиться в Києві, або там в Бородянці. Заслухавши обидві сторони, суддівська колегія відправляється в нарадчу кімнату. Згодом оголошує рішення. Ухвалу слідчого судді Ірпінського міського суду Київської області від 13 вересня 2019 року, якою задоволено клопотання прокурора кримінального провадження, заступника начальника Ірпінського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури Київської області Роговенка та накладено арешт на земельні ділянки, залишити без змін, а апеляційну скаргу подано адвокатом Протасовим залишити без задоволення. А отже, арешт на земельні ділянки під будівництво «Синергія Сіті» залишено в силі. Рішення, очевидно, законне та обґрунтоване. Ми на своїй позиції, як наполягала, так воно і залишилось підтверджено. Рішення суду остаточне і оскарженню не підлягає. Відповідно до постанови, власникам і користувачам забороняється відчужувати, розпоряджатися або користуватися ділянкою. Нині цей комплекс ризикує повторити долю житлового комплексу «Благодатний» скандального забудовника Ігоря Вишнякова, який обдурив тисячі сімей і залишив їх без даху над головою. Юристи вже радять інвесторам діяти. Рекомендую звернутися в відділ продажів з письмовою, бажано з заявою, де аргументувати підстави розірвання договору в двох екземплярах. Один в відділі продажу, на іншому вони відставлять відмінку про отримання. Це може стати в подальшому випадку відмови розірвати договір за згодою сторін підставою для звернення до суду і за захистом своїх порушених прав. За словами юристів, договір бажано розірвати, поки компанія-забудовник не встигла вивести кошти і оголосити про банкрутство. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Кількість чиновників в обласних та районних державних адміністраціях скоротять майже на 30%. Кабінет міністрів затвердив граничну чисельність працівників місцевих державних адміністрацій. На Київщині кількість чиновників зменшиться з 2863 до 1910. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук пояснив скорочення тим, що частину функцій місцевих держадміністрацій на себе перейняли об'єднані територіальні громади. Раніше Кабмін повідомляв, що з 1 січня 2020 року планується скорочення апарату адміністрації на 50%. В Бородянці поговорили про результати напрацювань двох об'єднаних територіальних громад. 1 листопада відбувся брифінг на тему «Об'єднана територіальна громада. 5 вимірів спроможності», під час якої говорили про реформу децентралізації та обговорювали напрацювання Бородянської та Пісківської ОТГ. Детальніше далі в сюжеті.
У приміщенні Бородянської селищної ради зібрались фахівці з Центру розвитку місцевого самоврядування, аби поговорити про реформу децентралізації. На теперішній час, на 1 листопада 2019 року, у Київській області зареєстровано 22 об'єднаних територіальних громади, які знаходяться на прямих бюджетних відносинах. Це означає, що їхні бюджети, вони повністю є записані у законі про державний бюджет України, вони позбулися тієї прокладки, яка називається районна рада, і всі свої фінансові відносини будують напряму з бюджетом України і з урядом України. Зараз на меті у держпосадовців створення спроможних громад, тобто утворення ОТГ, які могли б самостійно забезпечувати належний рівень надання послуг місцевим жителям. Одним із таких прикладів є Пісківська об'єднана територіальна громада. За цей період часу ми зробили 3 котельні за рахунок мінрегіонівських коштів, одну котельню за власні кошти. І за підсумками прошлого року у нас вартість гілокалорії сягала 864 гривні. Це сама найменша вартість на Київщині. В цьому році вона буде ще меншою. Під час брифінгу голова Бородянської об'єднаної територіальної громади Олександр Сахарук говорив про результати, які має громада після створення ОТГ. Живучи до об'єднання, мали комунальні підприємства, які опікувалися тільки нашим населеним пунктом. Зараз всі комунальні підприємства у нас опікуються повністю населеним пунктом. Знову ж таки, повертаючись до сел, до об'єднання в селах, щоб ви розуміли, навіть поняття такої, як утилізація чи збір сміття, його не існувало. Говорили також про напрацювання в галузі медицини та житлово-комунальної сфери. Обіцяли, що і надалі громада буде бачити суттєві зміни в регіоні. Мілена Трещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Відтепер купувати валюту в банках та обмінниках можна без обмежень. Максимальна сума купівлі валютних цінностей та дорогоцінних металів для українців дорівнювала 150 тисячам гривень. Це приблизно 6 тисяч доларів. Відсьогодні набула чинності постанова Нацбанку, якою існуючі обмеження були зняті. Хоча у Нацбанку зазначають, що більшість українців купують валюту на суми менші за 150 тисяч гривень. Буча стала 13-тим українським містом, де відбувся показ художньої кінострічки про життя та боротьбу українського поета та дисидента Василя Стуса. Він протестував проти кегебістського режиму в колишньому Радянському Союзі. Цей режим з часом і знищив Стуса. Фільм під назвою «Заборонений» презентували у залі мистецького простору «Бізнес освіта портал» невеликому колу шанувальників творчості поета. Сценаристи Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов презентували бучанцям художню картину в жанрі біографічного трилеру «Заборонений». Це перша стрічка, яка відзнята на основі фактів життя поета Василя Стуса. Ми були вже показували цей фільм в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Джерсі, в Нью-Йорку, в Філадельфії. І зараз ми теж повернулися до України і будемо продовжувати показувати цей фільм, адже ми бачимо, що це потрібно, і це викликає жвавий інтерес. Робота над створенням картини тривала майже 2 роки. Знімали фільм переважно в Києві та області. Бюджет склав 38 мільйонів гривень. Половину коштів виділило Державне агентство України з питань кіно. Іншу половину довелось шукати самим. «Заборонений» став одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. Творці впевнені, що він актуальний як ніколи. Стус, не дивлячись на те, що він як ікона в українській культурі, в суспільстві, але люди майже нічого про нього не знають, і ми проводили соцдослідження, і вони, напевно, тільки знають, що його адвокатом на суді був Медведчук, тому що Медведчук зараз в політиці. Фільм починається з історії дружби з Аллою Горською, художницею-дисиденткою, та знайомства з дружиною Валентиною Попелюх. Далі сценарій розгортається по-голівудськи. Створений він на гідному рівні, абсолютно на гідному рівні. Дуже хороші актори. Хороші сцени, хороше світло. Тобто все зроблено на рівні. Я би сказав, це на голівудському рівні. За словами сценаристів, були і ті, хто запевняв, що картина приречена на провал. Цей фільм сприймають або дуже добре, або дуже погано. Нам критики деякі казали, що цей фільм – це дно українського кіно, тобто що це навіть не дно, це типу навіть найганебніший фільм, який було знято за 28 років незалежності, і що його не тільки не будуть дивитися глядачі,
його не будуть брати на жоден фестиваль. Проте, коли на початку вересня фільм вийшов на широкі екрани, то мав успіх. Це якась магія, хімія. Люди відчувають щось, і він якось торкається їх душ, і вони відчувають щось таке, що щось близьке, можливо. На показі фільму глядачі також могли придбати книги про Василя Стуса з одноіменною назвою «Заборонений» та попередній роман «Позивний Бандерас» та отримати автографи на згадку від авторів. Дякую. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». У Васильківському районі знімають телевізійний серіал «І будуть люди». В основу сценарію покладено роман українського письменника 20-го століття Анатолія Діморова. Історія розповідає про життя українських сімей у період з 1901 по 1932 роки. Побувала на зйомках серіалу Марія Марчук. Горить стара українська хата із соломи, а поряд кричать від страху коні. Це не події сьогодення, а зйомки телевізійного серіалу «І будуть люди». Актор Макар Тихоміров грає Миколу Гайдука, сина головного героя. У мого персонажа є два віки. Він з'являється на екрані в 19 і в 22. Но 22-річного мені було куди легше грати, тому що він там якби змужнів. Став більш стриманим, а в молодості він більш експресивний, я менш експресивний в житті, тому легше було грати дорослого. Режисер Аркадій Непиталюк хоче відтворити життя людей початку ХХ століття та показати, як виживали українські сім'ї в ці роки. Під час революції, воєн, терору червоного і голоду. Тобто, ми показуємо, як тодішні українці 100 років тому змогли вижити і змогли підтвердити ту тезу, що будуть люди і далі. От ми зараз і є насправді. Зйомки серіалу проходять у музеях народної архітектури та побуту у різних куточках України. У Васильківському районі знімальна команда працює над сценами про життя на українському хуторі. Тут є все. Тут є, по-перше, і ділянка, де можна розташувати гарно подвір'я це, тобто хата і всі комплекси, там клуня, стайня навколо цієї хати. Тут є пейзажі дуже кінематографічні і навіть такі вестернові. Тут є поля, де би можна заявити, що це поля цих саме селян, котрі тут живуть. Хазяйновитих. Телевізійний серіал «І будуть люди» знімають за підтримки Міністерства культури України та Агентства США з міжнародного розвитку. Історичний кінороман глядачі зможуть подивитися вже наступного року. Марія Мачук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Це усі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося на «Погляді».